Активісти небайдужі мешканці мікрорайону Шипка, саме будинку номер 37, зробили звернення до ІТВ-сервісу та управління міського господарства на обстеження споруди, яка в буквальному сенсі тріщить по швах. Ініціаторами зборів виступили власники квартир Роман Куйбіда, Юлія Величко та Ірина Гремалюк. За ініціативою мешканців 37-го будинку була скликана комісія у складі керівництва ІТВ-сервісу і управління міського господарства. Ця комісія обстежувала наш будинок з приводу тріщин міжпідлітових з'єднань. Не обійшлося без негативу. Невідома особа, розповідає пан Роман, постійно втручалась та зривала конструктивний діалог мешканців з представниками комунальних служб. Провокаторка, як кажуть місцеві, всіляко намагалась завадити активістам, лаялась та навіть лізла в бійку. Були провокації зі сторони других мешканців даного мікрорайону. Ну, на мою думку, такі речі неприпустимі. І хочеться якось, щоб працівники управління міського господарства і ТВ-сервіси не приїжджали, і у них потім не трусилися руки після наших зустрічей. Хочеться вирішувати все спокійно, позитивно і грамотно, як це все, в принципі, і закінчилося. Активісти кажуть, чиновники пообіцяли провести експертизу на необхідність ремонту цього будинку. Ми домовилися до кінця цього тижня поточно встановити маяки, за результатами яких буде управління міського господарства замовляти експертизу. І ця експертиза виявить кошторис і необхідність ремонту даного будинку. Жителі сподіваються, що все не завершиться черговими обіцянками і запитують, чому ніхто у владі не бачить проблем пересічних жителів, поки вони самі силоміць не звернуть на це все увагу.